Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Час новин в марафоні. Для вас працюють «Факти СІТІВІ» та «Вікна СТБ». Вітаю. Календарна революція у православному світі таки стається. Архієрейський собор ПЦУ ухвалив рішення про перехід на новий церковний календар, яким послуговується більшість християн. У Києво-Печерській лаврі працює наша кореспондентка Христина Гавриш. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю, Христино. То що, Різдво таки 25 грудня? Вітаю, Тетяно. Щойно буквально завершився Архієрейський собор Православної церкви України. На ньому ухвалили історичне рішення про перехід на новоюліанський календар. Це новий сучасний календар. Згідно з ним, справді, цього року віряни цієї церкви святкуватимуть Різдво уже не 7 січня, а 25 грудня. Дискусії щодо цього рішення були гарячими, синод тривав кілька годин. Багато з єпископів, передусім зі Сходу та Центру України, боялися, що віряни не сприймуть нові дати і перейдуть до УПЦМП, яка, як і Росія, категорично проти календарної реформи. Але архієреї таки змогли дійти згоди, і абсолютна більшість проголосували за. Журналісти за дверима почули, коли це сталося, бо всі привітали це рішення гучними оплесками. Практично одноголосно, тільки був один голос проти із 55 архієреїв, тобто абсолютною більшістю це рішення прийняте, проголосоване і буде утверджене незабаром з 1 вересня. Про перехід на новий церковний календар у нас заговорили після початку війни Росії проти України. Опитування показували, що все більше людей за реформу цю, бо хочуть і в релігійному житті бути подалі від Росії і не святкувати в один день з Москвою. Торік Православна Церква України навіть дозволила парафіям самостійно обирати, в який день вони хочуть святкувати Різдво. І чимало громад обрали саме 25 грудня. І це остаточно підштовхнуло церкву до цієї реформи, якої так боялися. Православна церква України фактично до цього вже була готова, тому що ми вже декілька років поспіль мотивували, вірніше, віруючих людей, що хто готовий був, він вже приходив 25-го, хто ще був не готовий 7-го. І календарна реформа – це теж такий крок від російського оцього наративу відходити. За новим календарем більшість церковних свят посунуться на 13 днів. Подарунки від Святого Миколая діти отримуватимуть не 19 грудня, а 6-го. Святвечір буде 24 грудня, а Різдво Христове – 25-го. Свято Василія – 1 січня, а не 13-го. Водохреща припадатиме на 6 січня. Без змін залишиться святкування Великодня, дата якого є рухомою. Водночас ті парафії, які будуть проти переходу, зможуть святкувати по-старому. Тиснути на них ніхто не буде. Це було дуже важливо для архієреїв, які побоювалися, що не всі люди готові. Коли в одних єпархіях і серед архієреїв є повна підтримка, в деяких єпархіях серед духовенства і вірних були висловлені застереження. Головне було в тому, щоб нікого не примушували приймати новий календар. Це застереження враховане і ніхто не є примушеним. Формально перехід на новий календар мають затвердити ще 27 липня на помісному соборі. Там зможуть голосувати і миряни. А я нагадаю, що раніше на новий календар перейшла і греко-католицька церква України. Тож уже цього року більшість українських християн можуть святкувати по-новому, разом з Європою, а не Москвою. І станеться це уже з 1 вересня, коли розпочинається церковний рік. На цьому в мене все. Тетяно? Дай Боже. Дякую, Христино. Про розвиток української авіації та перехід на нові типи літаків і не лише вище. Військове політичне керівництво напередодні говорило на ставці Верховного Головнокомандувача. Також президенту Зеленському доповіли про ситуацію на фронті, зокрема на Херсонському та Запорізькому напрямках. На ставці говорили про постачання боєприпасів на передові позиції, а також про контракти закупівель і нарощування власного виробництва. Окремо зупинилися на розвитку авіації. За словами Зеленського, це не лише перехід на нові типи літаків, але й нові підходи до навчання пілотів, підготовка інфраструктури і матеріально-технічне забезпечення.
Заяви російських чиновників, що в Білгородській області все спокійно і там жодної паніки, не відповідають дійсності. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» заявив речник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Навпаки, нині там панують хаос і невизначеність. А місцеве населення підтримує добровольців, і схожі події можуть поширитися іншими регіонами Росії, переконані в українській розвідці. Зараз ми побачили найбільш активні, не перші дії РДК і легіона інших росіян, в тому числі на території Російської Федерації, як внутрішньоросійського конфлікту, але дії найбільш масштабні, які, безумовно, можуть мати наслідком і певну ланцюгову реакцію розширення і на інші території, і залучення більшої кількості людей. Захід готовий роками підтримувати Україну, переконаний прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. Про це він заявив на оборонній конференції після саміту лідерів Великої Сімки. За словами британського прем'єра, стратегія Росії полягає у вичікуванні втоми Заходу від війни в Україні. Ріші Сунак запевнив, що цього не станеться. Ба більше, союзники нині обговорюють довгострокові багатосторонні угоди для подальшої підтримки України. Ці домовленості можуть розглянути вже на саміті НАТО у Вільнюсі в липні. Місто Хотин на Буковині торік у квітні долучилося до програми підтримки релокованих підприємств. Нині на території громади повноцінно працюють 6 виробництв. Здебільшого заводи із Харкова та Краматорська. Там комфортні умови, відзначають підприємці. Та вже почалася робота над запуском індустріального парку, який потужно працюватиме на нашу економіку. Релокований завод «Еліксель» був найбільшим виробником електричної продукції у Харкові. Часті обстріли міста ворожими ракетами змусили керівництво шукати безпечне місце роботи для своїх працівників. І ним став Хотин. Тут за кілька тижнів знайшлося приміщення для складання електрообладнання. Тепер завод працює наповну. Окрім переселенців, мають роботу і місцеві. Чесно, за таку роботу, що ми зараз виконуємо, то є трохи гордість. Є гордість за нашу Україну, що ми можемо бути от постачальником хоч чогось. Хоч навіть цього такого маленького бра, але вже якось чувствується та гордість. У Хотині зараз 6 виробництв. Великий бізнес привіз, окрім станків та обладнання, до 60 робочих місць. Мені навіть приємно знати, що цей умовний вимикач буде стояти у відбудованому будинку. Це подібно до творчості. Я творча людина особисто, і це кусочок моєї душі. У громаді зрозуміли, нові підприємства для аграрного регіону – це серйозний економічний рух. А для підприємств – чудова логістична розв'язка. За 80 кілометрів – румунський кордон, за 40 – вихід до Молдови. Це стало плюсом на користь Хотина для найбільшого виробника велосипедів в Україні – компанії «Велотрейд». Почали потихеньку ввозити в Європу. Польща, Словакія. Литва. Мы делаем качественные велосипеды, и мы следим за качеством. Велосипеды у нас ничем не уступают европейским. Жодне із 6 підприємств, яке запросила Хотинська громада, не відмовилося сюди переїхати. Бо з однаковою гостинністю тут приймали і великих виробників, і маленький сувенірний бізнес. В принципі, все вже налагоджено. Є якісь моменти з доставкою матеріалу. Продукція в нас різноманітна. Основний напрямок – це наші дитячі розвиваючі іграшки для дітей. У Хотині для релокованих підприємств розробили цілу програму підтримки. Підбирали найкращі приміщення, аби бізнес зміг комфортно працювати. А тепер планують ще й будівництво індустріального парку. Хотинська громада для того, щоб далі розвиватися, ми маємо зареєстрований індустріальний парк, який ми пропонуємо нашому релокованому бізнесу. І 3 із 6 готові вже будувати свої заводи і своє виробництво у Хотині. Жодне із підприємств, які працюють нині у Хотині, не планують згортати свої справи тут навіть після перемоги. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти СІТВ, Єдині новини.
Лише 66% закладів освіти мають укриття. Це приблизно 18 тисяч приміщень по всій Україні. Та наявність місць, де можна сховатись під час тривог, ще не означає, що перебувати там справді комфортно. Адже якісний ремонт підвалів потребує мільйонних інвестицій. Тож в укриттях холодно, вогко, немає комунікації. У сільській школі в Гатному біля столиці вирішили не просто вкладати гроші у сховище, а зробити приміщення подвійного використання. У мирний час звичайний підвал слугуватиме спортивною школою з безліччю секцій, каже Христина Величанська. У сільській школі, що в Гатному неподалік Києва, задля безпеки вікна досі закриті мішками з піском. Ми ховалися в коридорах. Ну, наше взагалі місце було у роздягальні біля спортивної зали. Вчителька початкових класів розповідає, де впродовж навчального року ховались із учнями під час повітряних тривог. Адже підвал, куди мали спускатись, нагадував фільм жахів. В це укриття я б в житті свою дитину не привів. На згадку голова територіальної громади показує лише фото, бо ще минулої осені у підвалі розпочали масштабний ремонт. От скрізь по всій території ці різні були комунікації, такі труби. Десь нижче, десь вище. І це все потрібно було перенести. Тут і грибок був, все було. Це все ми робили, гідроізоляцію, ми повністю все зробили для того, щоб тут можна було хоч цілий день знаходитися дитині. Будівельники та дизайнери змінили підвальне приміщення кардинально. За задумом воно має подвійне призначення. Укриття під час ворожих атак і спортивна школа для дітей. Великі кошти просто заморозити в укриття і після нашої скорішої перемоги це приміщення, щоб не використовувалося, теж неправильний розподіл бюджету. В різних залах ми вже розуміємо, де хто як буде займатися, де буде боротьба, де буде карате, де буде тхе-кван-до, де будуть танці, де невеличка тренажерна зала. Та це на перспективу, бо доки в Україні війна, на понад 700 квадратних метрах площі усе готово, щоб розмістити 500 осіб. Приміром, учнів однієї зміни та працівників ліцею. В окремому класі з партами можна дописати важливу контрольну, є приміщення для вихованців садочка і, звісно, основні зали з диванами та пуфами. Це інтерактивна наша дошка, яка працює і на дотик, і 3D-фільми можемо діткам включати. Директор школи пояснює, в укритті з учнями навчання не проводять, натомість намагались створити усі умови, аби дітей відволікти. Приходила одна мама забрати свою дитину. Каже, телефон розривається, кричить, мама, забери мене. Коли мама спустилась забирати, дитина відмовилась іти. Каже, я дуже хотіла, щоб ти побачила, як тут. А у цьому залі на відбій чекатимуть старшокласники. Щойно загроза мине. Одним рухом можна цю лавку закрити. І розпочати заняття. Тут секції саме по боротьбі. Різні боротьби. В нас є мати, які розкладаються. Для комфортного перебування є 4 санвузли, потужна вентиляційна система із терморегулюванням повітря, медпункт. Для потреб спортивної школи обладнають роздягальні, душові. Це все будуть тренерські. Це для кожного тренера буде окрема тренерська, так як у нас багато різних видів спорту. Батьки ж зможуть спостерігати за процесом навчання у коридорі. Цей телевізор показує перший великий зал, той телевізор показує другий великий зал. І це зручно, тому що батьки завжди хочуть подивитися, як саме ж їхня дитина займається. Сучасне укриття коштувало селу 14 мільйонів гривень. Допомогла і область. Але ці витрати важливі, адже у громаді підрахували. Кожна друга дитина, яка тут проживає, займається спортом. До того ж, після завершення уроків шкільним укриттям можуть скористатись усі мешканці Гатного. Христина Величанська, Олексій Євченко, Факти СІТВ, Марафон, Єдині новини. Із Ужгорода у велопробіг вирушили два ветерани війни. Вони приїдуть через 5 європейських країн, подолають понад 1500 кілометрів і фінішують у Німеччині. По дорозі до наших героїв долучатимуться закордонні велосипедисти та українці, що тимчасово там проживають. Закарпатець Іван Балашов та киянин Анатолій Вересенко організували пробіг, аби підтримати ветеранів війни. А також детально розповісти про російську агресію європейцям. На шляху чоловіки зустрічатимуться із представниками місцевої влади та громадськістю, проводитимуть фотовиставки про українських захисників і захисниць. Велосипедисти повезли у Дармштадт прапор України із підписами поранених захисників, яких лікують в ужгородських медзакладах. Ми хочемо показати нашим друзям за кордоном, що ми дуже дякуємо їм за ту допомогу. Будемо зустрічатися з ветеранами їхніми там на містах. Мене звільнили по віку з армії. І якраз можливість продовжити свою якусь боротьбу хоч в цьому.
в спорті і показати Україну, українських бійців, нагадати Європі про нас. На цьому все, а марафон триває.